Інтернет-магазин Florium пропонує до вашої уваги диня Delano, виробник Nunems, Голландія. Рання стилий високопродуктивний гібрид дині. Період дозрівання становить 53-55 днів від висадки розсади. Плоди великі, овально видовжені, масою від 2 до 6 кг. Кора жовта з легким помаранчевим відтінком і щільною рівномірною сіткою по всій поверхні. М'якоть біла та соковита. Даний гібрид стійкий до захворювань. Насіння оброблене фунгіцидом та повністю підготовлені виробником до висіву і не вимагає додаткової обробки.